10 січня. Хто такий Шатун? Страшний він, як ведмідь. Єремія, 3 розділ, 10 вірш. Тимура розбудили дуже рано. Сім'я збиралася їхати до іншого міста. Хлопчик не виспався. Він почав злитися, тупотіти ногами, штовхати іграшки. «Наш Тимур зараз страшний, як ведмідь», – сказав тато. «Я не ведмідь!» – крикнув зі злістю Тимур. Батьки були терплячими з дитиною. І коли всі сіли до машини, Тимур насупився. «Давай я тобі, синку, розповім історію про шатуна», – запропонувала мама. «А хто такий шатун?» – запитав хлопчик. «Шатуном називають ведмедя, якого розбудили взимку», – почала пояснювати мама. «Ведмеді восени впадають в сплячку, бо взимку для них недостатньо їжі. Риє ведмедик собі під корчем берлогу, стеле ялинкові гілки і лягає спати. Проте спить ведмідь дуже чуйно. Якщо його хтось розбудить взимку, він починає злитися. Ведмідь ходить сонним лісом, ламає гілки, гарчить. «Я коли прокинувся вранці, я теж сердився», – винувато промовив Тимур. «Але я не хочу бути схожим на ведмедя шатуна. Пробач мені, матусю». «Синку, давай будемо вчитися терпінню. Злість не прикрашає людину», – сказала мама і обійняла сина. «Важливо вчись бути терплячим», –